вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». Сьогодні гості студії Тетяна Кротова, керівник регіональних проєктів громадської організації «Справа», і Олексій Краснощоков, голова ради громадської організації «Підмога інфо». Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Олексій, ну, спочатку до вас. Власне, ви не з Миколаєва, якщо з Тетяною ми вже давно знайомі. Тетяна вже, ми можемо називати її миколаївцем. Ви не з Миколаєва. Тому цікаво, що вас привело до нашого міста, у яких справах ви тут? Ну, скажімо так, я вже давно займаюся громадською діяльністю. Громадська організація «Підмога інфо» займається питаннями доступності архітектурної, а також протезування. І мене запросили друзі просто відвідати Миколаїв, але кожного разу, коли я приїжджаю в якесь місто, то я намагаюсь зрозуміти, як на регіональному рівні працюють ті чи інші програми. Ну, тобто, наприклад, з протезуванням, які плани в місті по роботі над архітектурною доступністю. Був у Дніпрі, теж робив певні висновки, приїхав у Миколаїв, побачив, що є певні проблеми, зараз розглядаю можливість робити регіональний проєкт тут щодо протезування. Ну, добре, ви кажете, що ви маєте можливість порівнювати, так? Як на фоні інших міст України Миколаїв виглядає в плані доступності? Ви кажете, є проблеми. Так, ми знаємо про ці проблеми, але хотілося б, ну, вашу оцінку, ну, скажімо так, як сторонньої людини, яка до Миколаєва не має жодного відношення. Ну, ситуація, в принципі, така, як і по всій країні. Зараз там, я входжу, наприклад, в робочу групу при Мінрегіонбуді стосовно забезпечення архітектурної доступності, і ми на нормативному рівні змінюємо за ініціативою заступника міністра правила будівництва, правила отримання ліцензії, тому я думаю, що ситуація буде змінюватись взагалі по Україні. А от стосовно протезування, я побував на Миколаївському заводі, навіть так сталося, що мене там і обслуговували, тому що був в Миколаєві, зламав собі протез. І він доволі непоганий, якщо порівнювати з іншими містами, навіть з Києвом, я би сказав, що доволі непоганий завод. Ви про якість самого виробу, так? І якість виробу, хоча не присутні складні технології, оскільки немає великого попиту на них, але сам по собі завод, ну, от те, що я бачив, яку продукцію вони виготовляють, мені сподобалось. Ну, тобто я був в Дніпрі, там набагато гірша ситуація. Ну, власне, є обласна програма, яка називається «Доступне місто», «Безбар'єрна Миколаївщина», так вона називається. І, ну, я так розумію, що ви здебільшого центру міста перебували, так? Ну, бачили. Ну, от як виглядає місто, наскільки воно доступне? Ну, я також заїхав в обласну лікарню подивитися, як ситуація там. Можу сказати, що в приймальні є сходи. З іншого боку, потрібно обходити, щоб заїхати, але, знову ж таки, в приймальню там таким шляхом не зайдеш. Тому без сторонньої допомоги, ну, неможливо зайти в лікарню. Що я побачив, в туалети не зміг зайти, щоб подивитися, що він є доступним, ну, тобто, чи є поручні, наприклад, тому що він був просто зачинений. І так, тобто, і це ще хороша доволі лікарня, тому що це обласна, ну, тобто, вона фінансується, як я розумію, більше, ніж інші. Я планую ще відвідати декілька лікарень і після цього направлю звіт до уповноваженого президента з прав людей з інвалідністю. От скажіть, будь ласка, ви, ну, я так розумію, що Миколаїв не перше місто, яке ви тут таким чином відвідали. Чи є реакція на подібні звернення і, власне, результат цих звернень? Чи дослухається до ваших прав? Так, звичайно, наприклад, в Києві метро Лівобережне було реконструйовано без врахування норм доступності. Після нашої акції, теж з уповноваженим президента, її відремонтували відповідно до норм ДБН, державно-будівельні норми. Тому результат є. Це там один з останніх кейсів. Дуже багато було зроблено в напрямку протезування. Наприклад, в Миколаєві я зібрав статистику. У вас на заводі всього 16 тисяч 25 клієнтів. Із них осіб з інвалідністю 8 тисяч, дітей з інвалідністю 1880, дітей до 18 років 681, ветеранів АТО 45, ну і так далі, там інші вже категорії йдуть. І на даний момент через помилку або саботаж заступника міністра соцполітики Федорович, ми маємо таку ситуацію, що, по-перше, галузь була без фінансування 5 місяців, а по-друге, фінансування галузі на рівні 60%.
Це можна бачити з цього листа. Це лист від Сушкевича Валерія Михайловича на пана Гройсмана стосовно того, що у нас недофінансування потреби на технічні засоби реабілітації. І якщо бюджет не переглянути, то просто 40% людей гарантовано залишаться без необхідних для життя протезів, ортезів, взуття і так далі. Тому, що стосується Миколаєва, я направлю в ОДА пропозицію включити в регіональну програму «Турбота» обласну також питання протезування, тому що десь в серпні у вас, ну, тут в області і взагалі по Україні, я думаю, фінансування завершиться. Я вже з Офісом Уповноваженого переговорив, і ми плануємо ще на губернатора, що він направить листа для того, щоб цю ситуацію змінити. Ну і взагалі по всім губернаторам в Україні, тому що наразі такі регіональні програми є лише в Києві і Львові. Ну, ви сказали, що в Миколаєві всього 16 тисяч, там скільки та ще. Ви мали на увазі всього і цього, ну, мало або загалом? Ні, загалом, да. Це загалом. Це і область, і місто. А наскільки взагалі по Україні це така серйозна, суттєва проблема? Протезування, скільки людей потребують допомоги, і в цьому розрізі хотілося б дізнатись, напевно, окрема категорія – це люди, які постраждали внаслідок бойових дій. Я так розумію, що це та категорія, на яку ви також звертаєте більше уваги. Стосовно взагалі людей з інвалідністю, загалом це 2,8 мільйонів осіб по Україні, за даними Мінсоцполітики. Потрібно розуміти, що не всі з них дійсно мають інвалідність, тому що в свій час там продавались висновки МСЕК. Але тих, хто потребує протезування в класичному розумінні того слова, я маю на увазі кінцівок, це екзопротезування називається, приблизно 14 500 людей на всю Україну. Більшості за все це через цукровий діабет ампутації. Стосовно АТО, у нас приблизно 450 бійців, які постраждали і потребують протезування. Ну, скажіть, будь ласка, протезування – це за рахунок держави або так, за рахунок людей? За рахунок держави. Задоволення не дешеве, наскільки я розумію, тому що, ну, ви, напевно, знаєте, що в Миколаєві є людина, Олександр Терещенко, так? Так. Який, ну, він, ім'я відоме на всю Україну вже. Чи є сподівання на те, що в Україні нарешті будуть подібні технології і люди зможуть користуватися ними? Ну, вони вже є. Тобто є навіть програма протезування в Україні за новітніми технологіями. Це зараз, ну, 10 або навіть більше фахівців сертифікованих є, які можуть міоелектричні протези рук ставити. Наприклад, один з переможців, проєкт переможці Віктор Кардаш, теж із Миколаївської області, він зараз знаходиться в Торонто, і він там теж буде отримувати сертифікат, тому що він був хореографом і танцором, але після втрати кінцівки він став протезистом, перекваліфікувався, і зараз він навчається ставити теж ці міоелектричні руки. Тобто я думаю, що вже у нас скоро буде приблизно 15 сертифікованих фахівців, які зможуть в різних містах України обслуговувати. Єдина проблема в чому полягає – міоелектричні руки ветеран може отримати, йому лімітів вистачить, а от цивільна людина, на жаль, ні. Ну, добре, у мене ще є таке запитання, ну, не, ну, скажімо так, окрім фізичні проблеми, людина отримує ще й психологічні проблеми, так? Ви, я так, ну, розумію, багато спілкуєтесь, так, з людьми, які потребують, з людьми з обмеженими можливостями фізичними. Як подолати цю психологічну проблему? Ну, по-перше, у нас стосовно, якщо брати ветеранів, реабілітації психологічної, якісної, принаймні, я не бачу. Тобто був скандал зі службою ветеранів, коли вся психологічна реабілітація була, вона полягала в тому, що людей відправили просто в санаторій, вони там якийсь час провели і все, на цьому закінчилося. Реально психологічну допомогу зараз волонтери надають, це, наприклад, кризові психологи. Стосовно того, як взагалі жити з інвалідністю, ну просто краще за все працює принцип рівний рівному. От я в липні 2014 року почав ходити в госпіталі, тому що в мене через Чорнобильську катастрофу я користуюсь протезами.
І почав говорити з хлопцями, які тільки втратили кінцівки, тому що для них це був шок, вони не знали, як з цим жити. І просто з ними спілкувався, і їм ставало, ну, скажімо так, легше, вони вже розуміли, що жити можна. Тому я думаю, що перше – це сприйняття того, що так, дійсно, що сталося, але потрібно розвиватися і надалі. І дуже багато у нас є прикладів позитивних, коли люди після поранення і бізнес відкривають, як от Олександр Челепчій, і спортом займаються, і ті ж самі Invictus Games, переможці і так далі. Ну, вони дуже допомагають в психологічному плані. Добре, Олексій, вам дякую. Час вже Тетяні дати слово. Тетяна, ну, якщо ми вже говоримо про доступність Миколаєва, останнім часом дуже багато говорять про реконструкцію, про необхідність реконструкції парку «Перемога». Ну, перше в мене таке питання, чи буде цей парк доступним нарешті не лише для людей з інвалідністю, а взагалі, чи буде це місто для комфортного відпочинку миколаївців? Я знаю, що ви також долучаєтесь до того, щоб парк нарешті виглядав саме як парк, а не захаращені кущі. То, будь ласка. Ну, если говорить о парке Победы, сначала скажем о его доступности. Первый этап реконструкции, который был еще в прошлом, 2016 году, где-то в сентябре месяце, тогда был положен асфальт и сделан как таковой пандус. То есть, в принципе, главный вход в парк, ну, на центральную аллею, сейчас доступен даже для людей с малой мобильностью. Это было сделано, ну, в прошлом этапе. Это назвать реконструкцией нельзя. Почему? Потому что это было сделано просто за, ну, за деньги городского бюджета, но не было выделено как отдельная целевая программа по реконструкции Парка Победы. Насколько мне известно, на данный момент времени городская власть выделила деньги на Парк Победы. Сначала на разработку технического задания и проекта реконструкции Парка Победы, и второй этап – это уже непосредственно сама реконструкция парка. Так как парк является самым большим в городе Николаево, занимает площадь 42 гектара, на данный момент времени он еще и находится в разных, у разных собственников. То есть то, что считают жители Парком Победы, не все можно отнести к самому Парку Победы, как это есть согласно документам. То есть есть территория Парка Победы, да, есть отдельная территория спортшколы и так далее. То есть сейчас баланс содержателями этих территорий являются разные люди. Я знаю, что некоторое время назад были продолжительные какие-то судебные заседания по поводу того, чтобы вернуть часть территории в собственность города. Я, честно говоря, я просто не вспомню, кто когда, как брал и чем все это. Ну, чем все закончилось, мы видим, да, в каком состоянии сейчас находится парк. Как сейчас парк в собственности города? Полностью, находится, да? Да, парк находится сейчас в собственности города у департамента ЖКХ непосредственно. Соответственно, это стало, в принципе, наверное, победой как для горожан, так и для власти, потому что начать реконструкцию можно только тогда, когда парк находится в твоей собственности, когда ты делаешь это что-то, ну, для себя, условно, назовем это так. Поэтому все интенсивные работы по реконструкции, по разработке тех заданий начались только в этом году, именно из-за того, что только в прошлом году парк вернули в собственность города. После этого, насколько мне известно, сразу же в сентябре или в октябре месяце зашел подрядчик, который начал заниматься благоустройством. В сентябре появились лавочки, появились урны, ну, на центральном входе в парк. Сделано какое-то минимальное освещение. Знаю, что на данный момент некоторые жители города жалуются до сих пор, что освещения в самом парке не хватает, но центральная аллея на данный момент освещена, в принципе, в достаточной мере. Не, ну, с другой стороны, глупо ожидать, что вот так вот по щелчку раз и все будет в огоньках и в красоте. Для этого все равно нужно время, правильно? Безусловно, поэтому вот сейчас собралась в феврале месяце, если не ошибаюсь, второе число, рабочая группа по Парку Победы. Рабочая группа провела на данный момент 4-5 заседаний. На этих заседаниях неравнодушные граждане презентовали свои проекты по видению реконструкции Парка Победы, которые должны сложиться в комплексное техзадание, где будут какие-то зоны, ну, то есть проведется зонирование самого парка, и после этого можно будет уже начинать делать реконструкцию. Да, реконструкция, опять же, тоже будет делаться этапами, потому что, как я уже говорила, самый большой парк, 42 гектара,
удара по щелчку сделать все, ну, просто невозможно. То есть будет там первый этап, я так понимаю, что это все-таки будут доделывать центральную аллею парка. Ну, мне кажется, что это логично с точки зрения, что надо брать какую-то отправную точку, начинать, нет, и после этого уже расширяться и делать весь парк. То есть проект будет на весь парк, а этапы, ну, как строительство, реконструкции, переделки будут в какой-то очередности. А если говорить о пляжной зоне, если за парк, собственно, отвечает ЖКХ, да, то за пляжную зону коммунальное предприятие «Николаевские ритуальные услуги». Для меня лично как-то вот так, ну, интересно, да, за уборку пляжа отвечает КП «Ритуальные услуги». Но тем не менее, они какие-то работы там начали в позапрошлом году, если я не ошибаюсь. Будут ли они продолжены в этом году по благоустройству пляжной зоны? Ну, мы разговаривали с департаментом ЖКХ, непосредственно с Корчаговым, то он говорил, что КП «Ритуальные услуги» будут продолжать уборку парка и обещали подготовить его к пляжному сезону. То есть это то, что я слышала от чиновников. Но, ну, а по факту мы будем уже проверять, я думаю, что вот в конце мая, начало июня, когда начнется пляжный сезон, а в любом случае Парк Победы является одной из точек притяжения для горожан, где они отдыхают возле воды. Это, ну, одно из самых комфортабельных, как по мне, мест выхода к воде для николаевцев, именно в самом городе. Хорошо, Таня, давайте вернемся к проектам. Насколько я понимаю, вы определенным образом знакомы с ними. Вот для вас лично были какие-то интересные идеи, которые подкидывали горожане? Или, может быть, вы сами с какими-то идеями? На самом деле, на одном из заседаний было представлено 18 проектов. Как по мне, с тем, что территория очень большая, все они имеют право на жизнь, и если грамотно их развести, ну, потому что есть разные зоны, есть зоны более мемориальные, есть зоны для отдыха, семьи и быта, есть спортивные зоны, все это совместить, например, на одной аллее невозможно. Но если раскидать это все по территории грамотно, опять же, с научным подходом, то у каждой зоны будет своя целевая аудитория, и в каком-то моменте они будут пересекаться. Одной из зон, которой занимаемся именно мы, общественная организация «Справа», это является высадка аллеи памяти и создание аллеи героев. Планируется, что это будет на центральной аллее Парка Победы, так как первый камень, точнее первое дерево, саженцы, уже было, да, там уже есть, заложено. На данный момент времени уже посажено 10 деревьев. В октябре месяце мы планируем масштабную акцию с помощью ЖКХ, мэра города, губернатора по высадке оставшихся на тот момент еще где-то 140 деревьев. К сожалению, у нас погибло где-то вот приблизительно 146 бойцов в Николаевской области на данный момент времени. И мы хотим всем героям АТО высадить именно дерево и создать такую масштабную аллею. Будем надеяться, что вот наша аллея будет досажена и закончена к этому времени, что больше смертей в зоне АТО не будут проходить. Но акция на данный момент является бессрочной. Также к 14 октября, это День защитника Украины, очень бы хотелось поставить памятник, мемориал, памятный знак, можно по-разному называть, защитнику Украины. Потому что колоссальные усилия приложили к нашей победе, можно так назвать, и за окончании конфликта в зоне АТО, ребята из Николаевской области, и должен быть мемориальный знак, который чтит их память и восторгается их подвигом, который каждый из них совершил. Будем надеяться, что к октябрю этот памятный знак появится. Тань, а скажите, пожалуйста, вот усилия организации, которую вы представляете, они направлены на благоустройство и вот, ну, какое-то зонирование только Парка Победы, или, в принципе, есть еще места в Николаеве, куда, вот, по вашему мнению, стоило бы приложить усилия и власти, и общественных организаций? Безусловно, стоит. То есть, на самом деле, Николаев и Николаевская область очень богаты всякими достопримечательностями, экоцентрами, центрами притяжения, куда потенциально могут приехать туристы. Одним из таких центров, как по мне, является Кинбурнкэмп. Я в том году только приехала в Николаевскую область, и меня поразил отдых на Кинбурнской косе. Ну, Кинбурн так, вот, а вы были, Алексей, на Кинбурне?
Нет, но зато я видел реакцию профильного заместителя губернатора на блуждающий трактор, который снес этот кемп, когда он сказал, что, ну, в принципе, все нормально, и это были не мы. Ну, собственно, я чуть-чуть не об этом в данный момент. Я о том, что Кинбурн вообще вот место такое очень уникальное. И мне вот очень нравится реакция Татьяны, потому что на самом деле Кинбурн, он или принимает людей, или не принимает. То есть какие-то таких вот, тот, кто остановился посредине, вот, ну не знаю, нравится или нет мне отдых на Кинбурне, таких на самом деле нет. То есть коса либо принимает, и ты в восторге, и ты возвращаешься и возвращаешься тут раз за разом, либо не принимает. И насколько я понимаю, я не была, к сожалению, в Кинбурн-кемпе, но, по моему мнению, это именно то место, которое вот стало и украшением, и жемчужинкой, потому что на самом деле коса, безусловно, очень красивое место, но там неупорядоченная территория, там нет таких вот действительно классных мест для отдыха. Таня, вы не поверите, вот почти начала возмущенно подниматься какая-то волна, потому что такое место в прошлом году было. И именно хотелось рассказать, кто не знает, был такой Кинбурн-кемп. Вот, собственно, да, это я о нем и говорю. Это небольшой кемпинговый городок, где были условия для установки палаток, в принципе. Там был такой деревянный помост, где были натянуты гамаки, тоже можно было отдохнуть. А также были элементарные условия в виде холодного душа, но душа, в принципе, ну, с грязной водой. Летний душ, да, летний на косе душ, это абсолютно не проблема. И, ну, туалета. Собственно говоря, как минимальный набор услуг для того, чтобы проводить хороший кемпинг, этого достаточно. То есть наличие пресной воды, наличие душа, наличие туалета и наличие места расчищенного под ну, палаточный городок, установку в палаток, в принципе. Ну, кроме того, нужно сказать о том, что Кинбурн Кэмп активно занимался, вернее, ну, руководство, да, Евгений Лютер, о котором мы сейчас говорим, они активно занимались и реализацией социальных проектов, реабилитация бойцов АТО, и я знаю, что там, ну, и тренеры, и спортсмены работали с ребятами. И более того, Евгений начал активно заниматься тем, чтобы, собственно, сохранить природные красоты Кинбурна и вот так вот взять и в одночасье сломать и социальные проекты, и развалять лагерь. Зачем, кому вот это нужно было? Для меня искренне непонятно. Ну, на самом деле мы можем делать только предположения. К сожалению, у нас нет никаких фото-видео доказательств. Соответственно, насколько я знаю, Лёша чуть больше разбирается в ситуации, может рассказать про небольшой, я так понимаю, был конфликт между самим Лютером, который был глава организации «Новая Гилея», которая занималась непосредственно Кинбурном, и КП «Парки». Национальный парк. Нацпарк, извините. Занималась. Ну, если предположить, что на территории Кинбурнской косы происходит незаконный вылов креветки, то все становится логичным. То есть туристы там не нужны, чтобы они этого просто не видели. Опять же, это предположение. Ну, тем не менее, все-таки ситуация сейчас такова, что, да, уже волна возмущения, потому что отдыхающие в Кинбурн-кемпе были не только из Николаева, это были люди со всей Украины, которые, собственно, ну, вот, предпочитают именно такой отдых. Он достаточно комфортный был, несмотря на какие-то такие вот минимальные условия, тем не менее, волна возмущения и реакция какая-нибудь должна быть, если на уровне области подобные инициативы никому не нужны. А на уровне Украины, как вы считаете, нужны? Нужно ли Евгению дальше бороться за свое детище? Потому что, ну, как по мне, реально вот классное место было. Да, я уже успел познакомиться с Евгением. Даже более того, я думал, если этот кемп действительно будет развиваться, сделать его еще там доступным для людей с инвалидностью, например, какие-то тематические что вещи. На самом деле на Кинбурне передвигаться можно только на каких-то просто невероятных внедорожниках, потому что пески, но тем не менее, опять-таки, если мы говорим о реабилитации, то место для этого.
И поэтому я считаю, что какие бы конфликты внутренние не были там у Лютера с кем-либо, а я думаю, что у него свои причины на это есть, власть должна приложить полные усилия для того, чтобы восстановить это место, потому что оно было очень социально значимым для николаевцев. Ну и не только для них, из других областей люди приезжали, я знаю. И я вот слышал только восторженные отзывы, и там иностранцы сюда приезжали. Ну то есть это становилось, это место становилось туристическим центром. Ну що ж, на цьому ми вимушені ставити крапку, тому що час наш вичерпано. Я дякую за те, що завітали до студії. Дякую за цікаву розмову. На все добре вам. До побачення.